Вадим Хабібулін ще наприкінці 2022 року масштабно подавав запити до всіх правоохоронних органів і спецслужб про перевірку виявлення зв'язку голови Верховного суду Князєва з групою Медведчука, зрадника, з групою Ківалова, з групою Єзовітової в адвокатурі. І тому ця лінія Князів, Медведчук, Ківалов, Єзовітова, вона як залишалась, так і залишається. Тож ви маєте поглянути на цю справу трошки із іншого боку. Україну зробити процвітаючою, во славу Божу. Дякую за увагу, Вадим Хабібулін.